Ну, на мою особисту думку, що ми стоїмо на межі. І в дійсності після 9 числа ніхто не знає, кому може обернутися. Не дай Бог, звичайно, нам якихось там розколів, не дай Бог нам, звичайно, чогось того, про що зараз йде мова в деяких там кулуарах. Але для того ми об'єднуємося, для того ми хочемо попередити владу, мирно поки що закликати, достукатись до них, щоб вони задумались, що все ж таки ми заплатили дуже дорогу кров. Сьогодні День Збройних Сил України. Я хочу привітати хлопців, я не маю відношення до Збройних Сил. Я є боєць української добровольчої армії, але з ними пліч-о-пліч простояв на сході майже 2 роки. І хлопцям 4-5-0, звичайно, дякуємо, що вони є, тому що якщо б не було їх, то нам би десь колись було дуже-дуже жарко. Тому це побратими, це бойові побратими. І насправді, про те, що вже говорив Павло, і поговорили попередні доповідачі, що в дійсності йде повна дестабілізація українського війська, деморалізація. Знаєте, що якщо військовому сказати, вигризаємо частину землі, і тут йому сказати, давай збирай манатки, йди назад, для нього це найгірше, що може бути. Тобто він може не доїдати, він може там не досипати, але така от річ для нього це найбільш болючіше. Тому, коли немає морального духу в армії, армія тоді стає небоєздатною. Це біда. Так само йде зараз удар по підприємцях, по приватних. У нас дуже багато хлопців приватних підприємців, які також не витримують зараз цього нових прийнятих рішень. Також йде наступ на українську мову, ми бачимо, що зникають українські серіали, зникає українська мова з телеканалів українських. Тому що я включаю і дивлюсь, вже помічаю неодноразово, що на каналі, на якому раніше я слухав цю передачу українською мовою, зараз вона вже ведеться російською. З'являються вже на наших естрадних сценах співаки, які повертаються з Російської Федерації, які втікали туди колись від нібито переслідувань. Просто вони перебували там, тому що вони любили всім серцем не Україну, а Росію. І там, де нехай і залишалися. І вже навіть доходить до того, що приїжджають чисто російські співаки на українські сцени. В Києві мають виступати там недавно. Я десь прочитав анонс, що мають виїхати якийсь там російський гурт. Тому, я думаю, також треба буде на цим язик. Тому зараз іде повна здача всього того, що ми здобували на протязі 5 років. Загинуло дуже багато побратимів, пролилось немало крові за цю незалежність. І просто так віддавати цю незалежність ніхто не буде. І які би не були, які не будуть би прийняті там рішення, не знаю, будуть підписуватись якісь документи, не будуть підписуватись, бо наскільки ми зараз орієнтуємося, це є неформальна зустріч, не протокольна зустріч президентів. Але ми розуміємо, як вже казали також, що Володимир Зеленський не вистоїть проти тих гігантів, які будуть з ним на зустрічі. Це так само і Макрон, і Меркель, і той самий Путлер з Москви, який приїде, і просто втримати не буде можливості. Тому ми розуміємо, наш заклик, якби достукатись, взагалі нічого не приймати, ніяких рішень. Якщо це має бути зустріч в зв'язку з оновленням влади в Україні, і вона ніби мала би бути по всім правилам, то нехай це просто буде зустріч, нехай попиють чаю і роз'їдуться, і на тому все закінчиться. А далі вже будуть приймати рішення українці, а не одна особа. От, тому ми закликаємо тернополян прийти 9 числа. Кого получається їхати, звичайно, в Київ, нехай вирушають в Київ. Кого не виходить їхати в Київ, ми закликаємо 9 числа на 14.00 прийти під стіни обласної адміністрації. Це буде мирна попереджувана акція, наголошую, мирна попереджувана. Тому ми, як люди, більшості військові, ми хочемо також миру. Але ми хочемо миру тільки перемогою України над ворогом. Тому ми закликаємо прийти, підтримати. Будемо бачити відшов та святих подій, які вже буде там розвиватися в Парижі. Тоді ми будемо бачити термін тої акції. В подальшому рух «Захисти Україну» відкритий для спілкування. Треба буде збиратись, ми будемо збиратись знову ж таки за круглий стіл і обговорити. Перше вже такий поштовх вже зроблений, ми вже зробили отакий крок, і це дуже важливо. Тому я дякую журналістам, дякую всім присутнім, дякую тим людям, які є завжди поруч з нами. І ще раз вітаю хлопців з Днем Збройних Сил. Слава Україні! Героям слава!